Диви, що робиться. Оце строчить, да, Саш? Ну тут не вилізе 100%. Диви. О, кусок траси немає. Вальнули. Це що, бетер, да? Це, бачу, вони коло на КамАЗі в'їбали. Ну, знаєш, чимось. А ти що, диви? Диви, яка отдача була, що... Один цей, давай калош подається. Калош, ти бачиш, а ти м'ятки все поставив. А ти що, їбать? Ковши з собою взяли.